Из таких слів мало що можна вже сказати. Але одне я хочу сказати, що сьогодні я побував всередині нашого буковинського життя, всередині культури нашого життя Буковини. І радіє серце від того, що ваше село танцює, все село співає, радіє за те, і ми не здамося. Я побажав би вам на слідчі роки також здобувати здобутки більше, не менше, ніж зараз, а ще більше здобутки в мистецтві, які ви сьогодні представляли. Я радий тим, що випускники нашого училища і студенти нашого училища, які приймали сьогодні участь в цьому концерті, показують зросла майстерність сільської художньої самодіяльності. Це радіє. Радіє душа за те, що майбутнє в таких надійних, надійних руках. Дякую керівництву села, що організувало такий прекрасний палац культури, де можна всім займатися любимою справою, співати, танцювати, радіти, справляти свята, які є у вас в селі. А взагалі побажати всім здоров'я, щоб ми не нам вибирали, а щоб ми вибирали наше життя. За нас всіх, за Україну. Шановні чоловіки, як казав Лев Борисович після Івана Івановича, то я взагалі не маю що для вас. Хочу вам побажати, є створена вже ваша громада, велика перспектива. І тільки розквіту її. І ви бачите самі, що у цьому у стінах цього будинку культури, такого невеличкого, але можна себе знайти і у танцях, і у оркестрі, і у співі, і у навіть у фітнесі. Ви маєте де провести свій час, ви можете займатися чогось, навчитися, бо у вас є фахівці. Я дякую всім працівникам вашої культури, вашої об'єднаної громади, які сьогодні, бо я знаю їх краще. Це лише частина того, що вони мають у себе у репертуарі. І я просто-напросто ще раз хочу всім подякувати. І знаєте, гарний такий чудовий настрій склали сьогодні всі наші аматори сцени, що навіть не хочеться заходити у такий великий, строгий піст, бо цей, знаєте, осадок радості і культури ще буде цей цілий тиждень такого згадуватися. Дякую всім, вам успіхів, всього найкращого. Шановні глядачі, я вам дуже вдячний особисто від себе, від наших колективів, від Віорелі, від Соколу, від оркестру. Дуже вам дякую, що ви лишили всі свої проблеми, всі свої турботи, прийшли до нашого, скажу, разом, і ваш, і наш. Що не пожалієте, що чого ви прийшли сьогодні тут. І думаю, що на майбутнє ми будемо старатися, що там десь з 1 вересня, я думаю, що це 90%, що ми відкриємо музичну школу в Чигирі. І думаю, що ваші дітки вже, ви вже думаєте відтепер, кого куди давати, щоб підтримати культуру, щоб оркестр поповнився, і також і Соколи, і Віорелі, і все, і танці. І дуже вам дякую, щастя вам, здоровечко, найкращого вам, і зараз запрошую всіх до танцю.